У Хмельницькому попрощалися із 49-річним військовослужбовцем. З користю проводить час. 12-річна хмельничанка, опанувавши гру на гітарі, збирає гроші для ЗСУ. В обласному центрі відбулись риболовлі змагання. Який подарунок чекав на призерів? У Хмельницькому попрощались із 49-річним військовослужбовцем Сергієм Везденецьким. Чоловік в перші дні повномасштабної війни пішов захищати Україну. Він був призначений командиром мінометної роти. Такі люди, як Сергій Михайлович Везденецький, дійсно могли запалити дух своїх підлеглих, щоб дійти до наміченої мети. Сережа, він такий, що не мав такої фізичної форми, як крепкі воїни. Він такий, як є, але в нього був воїнський дух захисту своєї батьківщини. На Херсонському напрямку Сергій Везденецький отримав поранення 11 вересня. Медики кілька днів боролись за його життя. 15 вересня військовий помер. В нього залишилось двоє синів, один із яких теж служить в Збройних силах України. Поховали Сергія Везденецького на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. У бою з військовими Російської Федерації на Донеччині загинув Олександр Шушков, чоловік родом з Кам'янця-Подільського. Олександру назавжди 21 рік. Про це повідомив Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посідко. Станом на 26 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 57200 російських військових. Противник втратив 2290 танків та 4857 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1369 артилерійських систем, 330 реактивних систем залпового вогню та 172 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 260 літаків, 970 безпілотних літальних апаратів та 224 гелікоптери, автомобільної техніки та автоцистерн – 3711 одиниць, спеціальної техніки – 131 одиниця. За 215 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 241 крилату ракету. Річна Марія Власенко у середмісті Хмельницького співає і грає на гітарі. Та каже, з користю проводить час. У школі нам показали, як дівчинка грала у шахи і збирала гроші для ЗСУ. Я подивилася, мені дуже сподобалось, тому що вона і допомагає армії, і проводить свій вільний час. Я вирішила, що теж можу спробувати таке. Марія обрала гру на гітарі, бо, каже, давно мріяла опанувати цей струнний інструмент. Його отримала в подарунок на Новий рік. Я тоді не вміла грати на ній зовсім нічого. Я вирішила вивчити свою і мого брата улюблену пісню «Калуш додому». Грати на гітарі Марія Власенко навчилася самотужки. Для цього їй знадобився тиждень, розповів тато дівчинки Олександр Власенко. Вона сама по собі взяла, вчилася через Ютуб, пробувала, щось питалася людей, які вміють грати. І потихеньку навчилася. Марія каже, перед першим виступом на імпровізованій сцені хвилювалася. Зокрема, думала, чи обрала правильну локацію і чи сподобається її гра та спів перехожим. Та коли за дебют зібрала 860 гривень, зрозуміла, що вчинила правильно. Багато людей підходять. Можуть десь бабусі якісь підійти, там 70 залишити. Може якийсь чоловік підійти, там 200. Ну, по-різному буває. Один із тих, хто поклав гроші до скарбнички Марії – хмельничанин Тарас Буділін. Це все для нас. Це підтримка наша. І для ЗСУ, і для нашої нації. Це наступне покоління, яке розуміє, що потрібно для того, щоб бути в майбутній нормальній країні і що потрібно підтримувати те, що ми маємо. 50% зібраних коштів Марія Власенко планує направити на потреби ЗСУ. Іншу половину суми витратити на творчість. Я хочу собі купити мікрофон, щоб голосніше грати, щоб більше людей могло це почути.
Тато Марії Олександр Власенко впевнений, у його доньки все вдасться. В неї є цілеспрямовання, є прагнення до чогось. І я думаю, що це і в житті допоможе, і в будь-якій сфері, куди вона захоче, до чого вона захоче дотягнутися, вона завжди до цього дотягнеться. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Архівні документи та видання про пам'ятки культурної спадщини Хмельниччини представили на виставці в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Про це розповіла директорка центру Майя Онищук. За її словами, паралельно із нею в центрі розгорнули виставку «Краєвиди рідного краю». У ній представлені роботи учнів та викладачів мистецьких шкіл усіх 60 громад області. З паспортами на Бакоцький скельний монастир, пивоварний завод 19 століття у Кам'янці-Подільському, пам'ятник Богдану Хмельницькому біля залізничного вокзалу в обласному центрі та ще більше десятка охоронних документів на пам'ятки культурної спадщини Хмельниччини можна ознайомитись на виставці в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва, розповідає його директорка Майя Онищук. Ми вирішили представити унікальні документи, унікальну експозицію, яку ще не доставали і не показували, про пам'ятки, які зберігаються і є на теренах нашого краю. Найстарше видання представлено в експозиції 1971 року. Це збірка рішень виконкому обласної ради депутатів, якими було взято на облік та під охорону держави пам'ятки археології, історії та мистецтва союзного та республіканського значення Хмельниччини. Українською мовою, друзі, українською мовою видання. Пишаємося цим. Союзного та республіканського значення. Ось такі наші пам'ятки, отак виглядає рішення. 25 березня 1971 рік. В експозиції також представлені книги про пам'ятки культурної спадщини Хмельниччини, видані за часів Незалежної України. Звіт пам'яток історії та культури Хмельницької області, це вже нове видання, і ми плануємо другий том, нові наші такі ці нові видання. Краєвиди Антонін з різних ракурсів, водоспад у Маліївцях та Бурбун, фортеця Кам'янці-Подільському. Ці роботи надали для виставки краєвиди Хмельниччини викладачі та учні мистецьких шкіл області. Загалом більше 70 картин з усіх 60 громад Хмельниччини. На них краєвиди області. Дитина 15 років намалювала цю картину. Тобто у нас така талановита молодь, вони настільки надихають жити, як діти стараються, зараз тримають свій культурний фронт для того, щоб наші хлопці розуміли, що от ми вдячні. Триватимуть виставки до 2 жовтня. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 36 учасників змагалися на Південному Бузі Хмельницькому у спортивній риболовлі. Учасник Михайло, чемпіон України зі спортивної риболовлі, розповідає, приїхав у Хмельницький з Донеччини, давно не рибалив, востаннє змагався в 21-му році на Кубку України. Кубок України в Херсонській області. 5 кілограм я піймав. І був в турі 6-й. За правилами змагань, усю рибу після зважування учасники випускали в річку. Її слід було зберегти живою до завершення риболовлі. Михайло каже, такі правила саме для нього. Я все випускаю. Я по гороскопу риба, ну не можна риби. Рибі кушати рибу. Наймолодший учасник змагань, 9-річний хмельничанин Архіп, після години змагань показує улов 4 дрібні бички. Архіп їх називає тузіками та каже, як часто рибалить. Кожного дня. Затятим рибалкою називає себе учасник Олександр з Хмельницького. Каже, що ловить. Бичок, плотва, окунь. Та на що? Опариш, черв'як. Змагаються рибалки в 3 розділах за видом рибальських снастей – спінінг, фідер та поплавок. Голова клубу рибалок України UA Fishing Club Ярослав Бойко розповідає про вимоги до учасників. Якщо це фідеріст, це використання не більш 2 вудок і 2 крючків на вудки. Якщо це спінінгіст, це ловля з берега без заходу і ловля тільки на плотні монтажі. За його словами, влаштовували змагання спільно кілька організацій – державних та громадських, в тому числі клуб рибалок Донеччини. Ярослав каже, в його рідному Краматорську було 7 тисяч рибалок. Змагання влаштовували часто, тепер вирішили відновити практику у Хмельницькому. А переможцями у 3 розділах програми змагань стали Михайло Подольський з Краматорська та хмельничани Олександр Довгань і Віталій Літвіченко. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
О 8:30 ранку перед кінотеатром імені Шевченка починають збиратись велосипедисти. Це учасники 100-кілометрового веломарафону «Подільська сотка 2022. Все для перемоги», які вишукуються у чергу для реєстрації. Підтвердили свою участь в марафоні 111 велосипедистів, розповідає реєстраторка Наталя Петрович. У нас є зареєстровані особи через сайт, вони оплатили, і ми видаємо їм стартові пакети з їх номерами. Від наших спонсорів брелок у вигляді велосипеда. Стартовий номер на велосипед. Це номер на шолом, сертифікат від наших спонсорів. Учасник веломарафону Ярослав Волощук займається велоспортом 7 років. Каже, у марафоні на 100 кілометрів бере участь вперше. Він їхатиме разом із трьома друзями. Нас четверо. Взяти хотіли, щоб себе показати, що ми можемо. Ну і перевірити себе, як ми можемо їхати. Настрій хороший, планую фінішати саме перший. Постараюсь. Любов Сьорик з Другобичини братиме участь у веломарафоні під номером 234. Каже, такий досвід для неї вперше. Я не маю довгого досвіду їзди на велосипеді, але я вирішила себе випробувати. Ну і маршрут, який обрали для гонки, він мені знайомий, бо я вже їздила ним, і я вирішила просто попробувати, як це. Мені знайома відстань 80 кілометрів, але я думаю, 20-ку дожму. Доїду, ну точно не перша, але сподіваюся, не остання. Початку Подільської сотки 2022 очікує велоспортсменка Вікторія Ярошенка, яка до 24 лютого жила і тренувалась на Луганщині. Я є діючий спортсмен збірної України. І у зв'язку з тим, що зараз в мене немає можливості в моїй області тренуватися, у зв'язку, на жаль, з війною, хоч я і буду стартувати поза конкурсом, так як я діючий спортсмен, але все одно дуже класно, бо це купа дуже позитивних емоцій і заряду. Цьогорічний веломарафон «Подільська сотка 2022. Все для перемоги» присвячений пам'яті хмельницького велоактивіста Віталія Поліщука, який загинув навесні, захищаючи Україну, розповідає його вдова, організаторка заходу Анастасія Ярова. Попередні роки я допомагала організовувати Віталію Поліщуку, яким був головним організатором. Цього року ми проводимо вже без нього, але в пам'ять про нього. Це вже шостий наш веломарафон з дати заснування Подільської сотки. Перше ми виїхали у 2016 році. За словами Анастасії Ярової, завдяки реєстраційним внескам вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Ці кошти будуть перераховані на рахунок волонтерів Поділля для придбання автомобілів для військових. До 22 вересня у нас була реєстрація, коштувала 300 гривень, з 22 по вчорашній вечір 400, і сьогодні реєстрація коштує у нас 500 гривень. У нас є дві категорії – це МТБ і шосейне. Шосе – це більш такий тоненький спортивний велосипед, МТБ – це типу міського велосипеду. Стартують велосипедисти з майданчика поблизу кінотеатру імені Шевченка. Зробивши 100-кілометрове коло навколо Хмельницького, за кілька годин велосипедисти фінішують у Книжківцях. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.